21 лютого 2017 року, тобто зовсім фактично нещодавно, була прийнята постанова Кабміну номер 95. В цій постанові йшлося про забезпечення ефективного використання газорозподільних систем і укладання договорів про передачу в платну експлуатацію цих газопроводів. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, щоб знов-таки система облгазів Фірташів платила державі за те, що вона користується газопроводами, збудованими державою, ремонтованими державою, які ще треба будувати державі. Тобто про те, щоб нарешті все це фірташевське кубло почало платити в державу Україну за користування газопроводами. І в цій постанові було чітко вказано, що до 10 квітня цього року Міністерство паливної енергетики повинно укласти ці договори. На жаль, мушу вам сказати, що ці договори до сих пір не укладені, тому я тут мушу говорити про те, що це йде саботування. І зрозуміло, що це питання надзвичайно нагальне, це питання дуже важливе для того, щоб побудова якраз прозорого, ефективної системи газопостачання в Україні. Зараз є дуже нагальним прийняття законопроекту 6391 або 6091 альтернативний. Це законопроект йдеться про абонентську базу користувачів газу. Що це мається на увазі? Ми всі знаємо, що зараз система постачання газу населенню фактично перебуває під контролем Фірташа через систему облгазів. Злочинна організація Фірташа до сих пір грабує державу Україну. Зокрема, я скажу, що тільки з листопада 2015 року система облгазів заборгувала державному Нафтогазу 28 мільярдів гривень. Причому там говорять, що це боргує населення. Насправді це неправильно. Населення платить копійка в копійку. Ці кошти, верніше, цей газ продається по різних тіньових корупційних схемах, по різних бартерних схемах. І щоб цього припинити, нам потрібно чітко в єдину базу вести всіх абонентів, споживачів газу, і щоб цю базу можна було перевіряти, і щоб ця база була доступна для контролюючих суб'єктів, для того ж самого Нафтогазу, щоб не можна було брати в заручники населення і прикривати свої борги тим, що начебто не платить населення.